Пересування мобільних реактивних систем залпового вогню із народною назвою «Партизан» нагадує про відому пісню, що присвячена українським спецпризначенцям «Тихо прийшов, тихо пішов». В умовах повномасштабної війни ця розробка криворізьких конструкторів допомагає артилеристам нищити ворога і залишатися при цьому максимально непомітними. Чотирьохколісних партизанів створили на базі американських позашляховиків та трофейних БМ-21 «Град». Вони мають кращу прохідність та не такі гучні, як РСЗВ, що працюють на шасі «Уралів». Ще одна перевага – після команди до бою переведення техніки з похідного стану в бойовий займає лічені хвилини. Першим чином ми виставляємо лапи. Це фіксує машину, щоб не було розкачки під час стрільби. Викидується лапа і доводиться готова. Далі розфіксовується пакет з походного положення в бойовий. Вставляється панорама, як приціл, знімається за стопору і підйом вертикальних та горизонтальних кутів дуже швидко, великим передаточним числом машина наводиться в ціль. Система використовує стандартні ракети від «Градів». За задумом розробників, підвозити снаряди можна на пікапах, а заряджати установку вручну. Дальність ураження – до 20 кілометрів. Головна перевага мініатюрної РСЗВ – мобільність. Навіть звичайний стрілець, який займає позицію оборони, зробивши декілька пострілів, якщо він хоче далі жити, воювати, він має змінити позицію. Це просто стрілець. А якщо ми кажемо про артилерію, вона постійно має рухатись. І це позашляховики, які мають високу прохідність, високу швидкість, як на шосейних дорогах, так і в полях. Створюються такі пекельні машини за приватні кошти силами багатьох підприємств Кривого Рогу. Чергова артилерійська батарея, що складається з трьох мобільних РСЗВ, нищитиме окупантів в складі 43-ї окремої механізованої бригади. Ну, вже десятки штук виготовили отаких з трофейних розбитих градів та з пікапів, такі невеличкі гради, які вже виявили свою дуже високу ефективність. Я думаю, що скоро вони послужать на користь нашої батьківщини і принесуть подарки нашим ворогам. Цими вихідними РСЗВ «Партизан» вже дісталися фронту і на одному з південних напрямків наближатимуть визволення усіх територій України. Із Дніпропетровщини Артур Терещенко, Олександр Фіфілатів, Олександр Самсонов. Подробиці телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.